нас письменників багато, пишуть вони так завзято, в серці всіх бібліотек диво сторінок живе. Ми звемо його книжками, що наповнені словами. Ти знайдеш собі свою, я гарантію даю. Перший лауреат Республіканської премії імені Шевченка, голова спілки письменників України, академік Національної академії наук України, один із засновників Українського культурного фонду, герой України посмертно, політик, громадський діяч, прозаїк, літературний критик, поет, український письменник Олесь Терентійович Гончар. Олесь Гончар напередодні німецько-радянської війни був студентом Харківського університету. Якраз в червні 41-го року він склав сесію за другий курс і перейшов на третій. Цей час він вже мав певний літературний досвід, адже закінчив технікум журналістики і публікувався, працював в одній із редакцій харківських газет. На той момент він уже були опубліковані деякі його статті, а також віршовані твори. Невідома широкому читацькому загалу, наповнена духовним змістом, фронтова поезія Олеся Терентійовича відкриває нам Гончара як поета. З початком німецько-радянської війни Олесь Гончар добровольцем йде на фронт. Він відчув на собі, на власному досвіді, весь жах перших оборонних боїв 41-го року, жах відступу. Його частина, в якій він перебував, потрапила у оточення, а пізніше у полон. І Олесь Гончар до 41-го, до 43-го року перебував у нацистському полоні. В експозиції представлена фотографія Олеся Гончара 41-го року. Це якраз його, вона була зроблена напередодні початку бойових дій. На ній Олесь Гончар як боєць студентського загону ополчення. Тобто це та військова частина, в яку він потрапив, одразу ж записавшись до добровольців. Пізніше, коли він був взятий на військовий облік, йому виписали червоноармійську книжку. Вона також представлена в експозиції поруч. Нижче вірш Україні, оригінальний рукопис вірша Україні, написаного в 41-му році, наприкінці 41-го року в Харкові, в 41-му році в Харкові. Прижиттєве видання фронтових поезій Гончара відбулося у 1985 році, а от поетичний пунктир походу, збірка, яка народилася на нелегких фронтових дорогах Олеся Терентійовича, народилася у 2000 році за ініціативи дружини письменника Валентини Данилівни Гончар. Спочатку знаходився на території неподалік Білгорода. Пізніше був в'язнем Холодноярського табору на Харківщині. Після звільнення в 43-му році знову повертається на фронт. У складі 72-ї гвардійської стрілецької бригади як мінометник Олесь Гончар брав участь у вигнанні нацистів з території України, в боях в Словаччині, Румунії, дійшов до Праги. Все побачене, пережите ним на фронті, воно мало своє відображення в його творах. Вже в перші дні війни, в 41-му році, події, які відбулися, які відчуття, які в нього з'явилися, він виклав у своєму вірші, який має назву «Україні». В цьому вірші він акцентує увагу на тому, що
Україна потерпає від наступу ворога. Але разом з тим Україна бореться. І вірш закінчується такими словами. Чужинець подлий пропаде, в ганьбі попелі погине. Воскресне плем'я молоде, безсмертне плем'я України. Взагалі в роботі Гончар був класичним трудівником, людиною самокритики і дисципліни. Без кінця правив і переписував, шукав досконалості. Його характер все ж сформувався на війні, на передовій, а не в тилу. І його ідеали вірності, честі теж звідти. Військовополонених німці відправляли на роботи в трудові табори. Олесь Гончар, зокрема, потрапив на Полтавщину. Там він знайшов, встановив чи налагодив контакти, зв'язався з партизанами, допомагав місцевому підпіллю, і завдяки його, в тому числі і його діяльності, врятовано понад 80 чоловік. Про це він розповідає в своїх щоденникових нотатках, а також це підтверджують свідки, зокрема ті, які працювали в колгоспі, куди був направлений Олесь Гончар. Така практика існувала, і чимало так військових змогли вирватися із таборів. Але гірше було тим, яких встигали десь етапувати далі в Європу, і де вони вже, ну, чи там якісь інші табори для військовополонених, чи табори смерті, то такі військові страждали аж до поки там не повернеться радянська чи німецька, чи американська армія союзників і не звільнить його, то аж до 45-го року, наприклад. Ну і величезні втрати серед військовополонених, які неможливо встановити, бо, як відомо, ну, не було можливості, немає можливості ідентифікувати їх. З часів голодного дитинства у письменника збереглося абсолютно святе ставлення до хліба. Спочатку сухарі збиралися, викладалися на батарею, сушилися, а потім кришилися синицям. Справа в тому, що після визволення території Полтавщини в вересні 43-го року кожен військовополонений проходив перевірку. Потрібно було підтвердити те, що він не співпрацював з німецькою владою. І ось свідчення та участь Олеся Гончара в русі опору проти німців стала ось цією перепусткою його до повернення на фронт. Перші дні його перебування в полоні, ще в Білгороді, він описав у своїх щоденникових нотатках, де розповідав про те, як ставилися німецькі солдати до військовополонених. Вони не вважали їх за людей, і саме Олеся Гончара, один із солдатів, там німецьких солдатів, вдарив, побив. І це дуже обурило Олеся Терентійовича. Це сталося, про це він написав, що не можу забути, як мене на станції в Білгороді німець ударив обривом вірьовки. Я обернувся і мовчки дивився на нього. У нього було обличчя не люте, очі не люті, сердиті, спокійні. Він ударив мене без ненависті, здається, а просто так, як погонич коня. І я зрозумів, що це в них прийнято, що це в них у крові, що це злочин, що це не злочин, а просто треба для нижчих людей. Він був глибоко віруючою людиною. І якщо у його творах віра проявлялася як віра у древню силу, яка рухає нами, у красу і гуманність людини, то у щоденниках, у найзастійніші, найпотаємніші, найтемніші періоди його довгого життя є просто діалоги з Богом. В подальші роки його вірші, переважно це була поезія, в різні періоди друкувалася у фронтових чи дивізійних газетах. Деякі зразки цих газет зберігаються в фондах нашого музею. Наприкінці 50-х років поезія Олеся Гончара була опублікована у двох віршованих збірках. Однак відомий він більше як прозаїк. У 1974 році Олесь Гончар написав своєрідний заповіт, в якому дає зрозуміти кожному з нас, що і по ту сторону неба він споглядає за нами і знаходиться завжди поруч.
Умру на світанні в години робочі, залишу вам ранок і сиву на травах росу. Я й там вас любитиму, з тої праночі якісь для вас тайни сюди принесу. Ще квіттям зійду я в полях України, ще вам провіщатиму радості день. Краю коханий, люди кохані, добра вам молитиму, сонця і пісень. І після завершення Другої світової війни він повернувся до рідного Дніпра, і де впродовж наступних 3 років усе пережите, побачене, історію, свою історію, фронтові історії своїх друзів лягли в основу його трилогії «Прапороносці». «Прапороносці» – це історія про солдат війни. Це історія, це звичайні, в «Прапороносцях» описані звичайні солдатські будні. Герої прапороносців – це солдати, яких не лише ті, які служили поруч з ним в 72-й дивізії. Це був такий збірний образ воїна. І вже після публікації трилогії до Олеся Гончара надходило дуже багато листів від фронтовиків, які в своїх листах писали, що герої розповідали про те, що герої прапороносців – це ті люди, з якими вони воювали. Таким найбільш популярним, якщо можна так сказати, образом прапороносців був Хома Хаєцький. Майже в кожному підрозділі, в кожному листі, адресованому Олесю Гончару, після публікації читачі впізнавали образ Хоми Хаєцького. Так само, як і німці в Другу світову, так само російська армія знущається та використовує полонених українських воїнів. Тобто те, що писалося 80 років тому, те, що відчував Олесь Гончар і інші військовополонені тоді, воно, напевно, навіть більш перебільшено, гіперболізовано, там, чи навіть в більш жахливих якихось якостях проявляється із в сьогоднішній день. Олесь Гончар свого часу був депутатом Верховної Ради, партійним, вів активну політичну діяльність, але прийняв рішення вийти з партії, коли почув регіт Верховної Ради як відповідь на вимоги голодуючих студентів. Його це глибоко обурило. Якби не цей регіт, можливо б Гончар і не змінив своїх поглядів, як людина, котра вступила в партію на війні. Наш музей свого часу також вирішив проілюструвати трилогію прапороносці фондовими матеріалами. Виявилося, що в фондозбірні зберігаються оригінальні документи командира, прототипа чи командира частини, про яку мова, про яку йде в трилогії прапороносці, а також ми змогли підібрати історії фронтовиків, які так само збігалися із бойовим шляхом чи з історіями, пов'язаними, описаними у романі «Прапороносці». Одним з ініціаторів відбудови Михайлівського Золотоверхового собору, який є духовним центром українства, був Олесь Гончар. Меморіальну дошку, якому відкрито 17 травня 2011 року на будівлі собору. Золотоверхий собор відбудовано, і стоїть він там, де й має бути, хоча Олесь Гончар цього і не застав за свого життя. У нас в музеї є меморіальна дошка, прототип тієї дошки, яка висить біля входу в Михайлівський Золотоверхий монастир. Саме Олесь Гончар був ініціатором відбудови цього храму душі. Адже його найвідоміший роман «Собор» є уособленням відродження нашої культури, національної духовності, нації, людей. І він дуже опікувався, він особисто написав лист тодішньому президенту Леоніду Кучмі з проханням звернути увагу і якнайшвидше прийняти рішення про реставрацію собору. І з великою подякою, з великою такою вдячністю і неймовірним натхненням всі і гості, і ті, хто опікується монастирем, досі і назавжди йому вдячні. І саме тому увіковічнили це у такій меморіальній дошці, у такий спосіб.
Українська мова, культура, духовність, любов до рідної землі є стрижнем творчості Гончара. Коли випала можливість перевидати собор, один з найвизначніших та найвідоміших творів письменника, Гончар працював каторжно. Правив дуже багато, відточував кожне слово. І в заповіті написав, щоб собор видавали тільки з останніми правками. Це куточок-прототип кабінету Олеся Терентійовича в його родинному маєтку Роліт, абревіатура від назви «Робітник літератури». Будинок, в якому він жив, знаходиться зараз за адресою Богдана Хмельницького, 68. І довгий час у його будинку, у його квартирі знаходився і його музей, але ж це не могло тривати вічно, тому от перенесли цей музей в Інститут філології Київського університету імені Тараса Шевченка і повністю відтворили навіть в послідовності речі, так як вони стояли з письменником, так як вони були під час його творчості і його натхнення. Це і фікус, який завжди був ліворуч, і в послідовності його улюблений Конфуцій, Дон Кіхот, його машинка оригінальна. І так само стоїть телефон, як він і стояв поруч з письменником під час його творчої такої діяльності. Родина передала також його стіл особистий, особисті речі, крісло. Крісло ось збереглася повністю оригінальна його дерев'яна основа, корпус, проте обивка вже сучасна. Капелюх письменника і стілець. Зараз у нього, звичайно, було багато шанувальників і учні йому вишили такий рушник Тернопільської школи. А поруч копія картини, одна з останніх картин, зображення письменника, яка особисто йому не подобалася. Здобувши певний статус у суспільстві, Гончар відчував свою відповідальність перед талановитими молодими письменниками. Він відчував себе учителем у площині моральній. Він був людиною мистецтва, високого ідеалу. У нас в музеї зберігаються люб'язно передані родиною ряд його відзнак, нагород, дипломів. Зокрема, дипломи лауреата державної премії тодішньої СССР за трилогію про Пороносці. Також тут звання Героя України, найдорожче, мабуть, яке б він волів отримати, але, на жаль, посмертне. Присвоєне письменникові тодішнім президентом Ющенком. І почесне звання доктора наук його рідного Дніпропетровського університету. І його улюблена скульптура, зроблена Галиною Кальченко, його подругою, яку він дуже підтримував, і дружив. Його фікус, нащадок, він постійно тут, в музеї. І пам'ятай, Олеся Гончара. Ми його доглядаємо і любимо. А це безцінна бібліотека, яка так само розташовувала і в його кабінеті позаду робочого столу. Тут зібрані його видання, переклади його творів на понад 70 мов світу, зібрані його улюблені книги. До речі, улюблена поетеса була його Леся Українка. Любив Гончар Кобзарі Шевченкові, це була його така жага, він їх колекціонував, він їх вивчав, він писав до них передмови. І свої особисті твори вже наприкінці життя він дуже-дуже ретельно редагував, від цензури повертав до них от такий первозданний вигляд. І його перший, до речі, у нас збереглася його книжечка 1968 року видання. Це той самий собор, який нищили, спалювали, вилучали з бібліотек на цілих 20 років літературного життя. Ось ця книжечка. Вперше, до речі, собор був надрукований в часописі «Вітчизна» і відразу ж був вилучений. А ця зелена смарагдова таріль – це подарунок письменнику, іншим письменником, його другом Павло Тичиною. І, звичайно, його улюбленої, дуже рідної, дорогої сестри Шури ікона для нього, як оберег на все життя. Він виховувався з бабусею, і бабуся з сестрою його найцінніші люди були найближчі. Письменник Дмитро Яворівський у 1980 році написав:
Щодо своїх 60 років Гончар зміг досягти виключно всього того, чого може досягти письменник на високому перевалі життя. Гончар брав участь у розв'язанні найглобальніших проблем не тільки в країні, а й на планеті. Останній роман Олеся Гончара «Подорож до Мадонни» йому наполегливо порекомендували перейменувати на «Твою зорю», що він і зробив, і він і відомий під цією назвою роман «Твоя зоря». Найбільш філософський роман письменника і найбільш такий глибинний. 10 років поспіль Олесь Гончар керував спілкою письменників України. Це відбувалось протягом 1959 до 1971 року. Він мав уже тоді дві державні премії за прапороносці, інші премії за пізніші твори. Його книжки перекладені на 70 мов світу. І по світу вони розійшлися більш ніж 17 мільйонами копій. Він дуже багато кому допомагав, особливо молоді. У грудні 1964-го письменник передав у бібліотечний фонд грошову винагороду, присвоєну йому за роман «Тронка». Також він надсилав грошову допомогу і потерпілим у Чорнобильській трагедії. З його допомогою відкривались бібліотеки на Херсонщині. Він навіть купив трактор тодішньому колгоспу. Настільки теж переймався і людьми півдня, і, в принципі, будь-якими переживаннями українців. Найкращим відпочинком для нього були прогулянки луками в усі пори року. Він насправді віддано любив українську землю. І хоч сам не співав, захоплювався українською піснею. Він казав, народ, який створив більше 600 тисяч пісень, унікальний і неповторний у світі. Олесь Гончар дуже цінував свої твори і сам про себе висловлювався, що він би хотів за стародавнім козацьким повір'ям, щоб йому в могилу поклали три книги. Його романи «Тронка», «Собор» і «Твою зорю». Тут ми також милуємося прекрасними подарунками родини Гончара, його внучки Олесі та Руслана і Дем'яна Найдів. Шикарне зображення вітражу. Тут, так би мовити, зашифрований собор, такі проведені алегорії на фоні степу. Це ще одна улюблена тема письменника. Місяць, роздуми. І він так ніби височіє вгорі, говорячи нам, що наш дух незламний, і ми маємо завжди берегти собори наших душ. Ця скульптура присвячена якому погребняку. Він, ймовірний, архітектор собору, прототипу собору Олеся Гончара, який знаходиться у його рідному, теперішня назва, Новомосковську. Побудований собор був у 1700 році. Він будувався 10 років, і що цікаво, він будувався козаками, ну, тобто на замовлення козаків, якимо погребняком, 10 років поспіль, без єдиного цвяха, і козаки його вирішили збудувати саме на складення зброї, на завершення війни. Ось, хвалу Богу, і якби завершуючи оце от продовження насильства. І також шабля, як оберіг нашої кімнати музею від козацтва, де така цікава гравіровка є. Сміливому Бог помагає, що теж можна віднести і до літератури, коли Олесь Терентійович казав, що без мужності не можна стати письменником. Література вимагає мужності. Так що це, так би мовити, шабля літературного фронту. Гончар дуже страждав від несправедливої критики. Особливо важко було в 90-х, коли почалися часи матюкальників, і нові літератори самостверджувалися, принижуючи класиків. Але він ніколи не опускався до того, щоб сперечатися з ними. А думку тих критиків, кого він поважав, сприймав дуже спокійно. В цій експозиції представлена та сама легендарна карбідка письменника, при світлі якої він і писав свої прапороносці. Його ремінь військовий, деякі з рукописів і надзвичайно цінний для родини та музею експонат, який говорить сам за себе, книга «Берегти світло в душі». Зі щоденникових записів Олеся Гончара знайдена
в особистих речах загиблого героя, вже сучасної війни, Леоніда Дергача, позивний академік. Він був командиром роти, який поліг від численних осколкових поранень під Авдіївкою 2017 року. Ця книга передана в День століття письменника в експозицію музеями майорами 72-ї механізованої бригади, нащадком тієї самої 72-ї бригади, в якій Олесь Гончар був старшиною роти мінометників. До речі, він був двічі поранений за війну, але так і не погодився вийти з лав армії і взятись до пера. Він хотів весь час постійно лишатись з людьми. Все своє життя письменник черпав сили з любові простих людей, своїх читачів. Він завжди знаходив для них час і завжди знаходив з ними спільну мову.